Слава Україні, шановне панство! Триває наш проєкт, який називається «Протианглізм». Сьогодні поговоримо відразу про два протианглізми, або взагалі, кажучи по-іншому, новоанглізми, на які я натрапила в одному безглуздому реченні, які стосуються нашої геніальної української письменниці, не просто письменниці, а мегапостаті в нашій культурі і в нашій політиці Лесі Українки. Я думаю, що ви знаєте, що 25 лютого цього року буде 150 років, як народилася Леся Українка. І ось що написали наші писаки, мені важко їх назвати якимось іншим словом, писаки на каналі НВ. Отже, прем'єра. Перший тизер байопика про Лесю Українку. Перший тизер байопика про Лесю Українку. Маємо два новоанглізми – тизер і байопик. Я собі так подумала. Вже наша мова не здатна передати своїми словами отого щось, що писаки написали, має бути про Лесю Українку. Що ж це таке? Тизер байопік про Лесю Українку. Даруйте, але в мене слово байопік викликає лише одну асоціацію. Назву політичної сили в Угорщині, яка натомість асоціюється в мене з одним російським матюком. Ось тобі і байопік раптом виринув аж тепер у нас. Про своє знання європейських мов Леся Українка, яко поліглотка, дуже знаково написала в листі до Михайла Павлика. Вона знала, здається, їх щонайменше 10. Але якось так відчувала межу між тими мовами і ніколи не зливала компот з молоком. І ось які мови знала Леся Українка, варто сьогодні нам подумати, бодай би для того, щоб їх не змушувати. Що каже Леся в листі до Павлика? Французьку і німецьку мови я знаю далеко порядніше, ніж, звичайно, знають перші учениці різних гімназій та інститутів в Росії. Знаю і теоретично, і практично, остільки, що можу статті в тих мовах писати, а листи і поготів. Навіть вірші німецьким білим віршем перекладала. Говорити мені по-французьки, що по-російськи сливе все одно. Італіянську мову знаю тепер у всяким разі ліпше, ніж скільки треба, наприклад, в консерваторії співу. Розмовляю тепер плавко. І досить, щоб провадити ділову кореспонденцію. Англійську, шановні, вдарені в англійську мову. Англійську знаю теоретично, все-таки можу і вголос читати, не тільки очима. І можу без словника перекладати з неї. Якби мала учеників поляків, то знаю по-польськи стільки, скільки треба, щоб пояснити при лекціях. Російську мову знаю не менше, ніж кожний українець, що перейшов в російські школи, хоч я їх не переходила. Але вимову маю в російській мові гіршу, ніж у французькій, характерну для українки. І менше всього була б охоча, власне, всю мову російську викладати. Ось так написала Леся Українка про мови в листі до Павлика. Саме знання тих десятків мов стали для неї дорогою у свою мову. Бо уся її художня спадщина, звісно, що написана не тими мовами, які ми з вами перерахували, а саме українською мовою. І саме завдяки українській мові, а не знаннями французької, англійської, німецької, італійської, польської, московської, Леся Українка – входить у золоту спадщину світової класики. Бо всі ці іноземні мови є засобом для спілкування. А мова є домом, у якому ти живеш. І якщо у мене в хаті брудно, то я беру порохотяг і працюю, щоб було чисто. Тому ми сьогодні пропорохотяжимо оті новоанглізми в дикому реченні тизер байопіка про Лесю Українку. До речі, сама Леся Українка до чужомовної лексики і неологізмів ставилася також негативно. І ось в якому контексті. Найбільше, до речі, її дратувала мова галичан на ту пору. Бо галичани вживали велику кількість полонізмів і латинізмів. І ці полонізми і латинізми вони використовували саме в науковому стилі. Леся цього не сприймала. Так само, мабуть, як і би не сприйняла оцього байопика про себе. Отже, що Леся казала про
лексику науковому стилі, зокрема в Галичині. За тісність і бідність мови я приймаю вину цілком на себе. Все у мене мова вийшла така через реакцію проти новітньої галицько-української мови наукової, так пересипаною неологізмами і чужими словами та зворотами. Не треба пересипати мову надмірно чужими словами і чужими зворотами. Надмірно, а не доречно. До речі, у своїх листах Леся Українка рясно засіває чужими зворотами і використовує їх мовою оригіналу, чи то французькою, чи то німецькою значною мірою, чи то італійською, чи то польською і іншими мовами. Вживає їх як неперекладні одиниці. Натомість, коли виходиш на поле її літературної спадщини, то чуєш оцю мову чистішою, що чистіше від сльози. Отже, що ж воно означає? Оце тизер і оце байопик. Дякувати Богу, що не тізер. В англійській мові слово тізе, так само і в американському варіанті англійської мови, означає, що дратує, от те, що мене дратує. Мене дратує бездумне вживання англізмів. І ще дехто це називає модою, а ще й вважає, що це свідчить про його освіченість. Ні, це свідчить про обмеженість, примітивність і гнилість. Дратівник, задирака, задирій. Друге значення в англійській мові цього слова – подразливе рекламування і дуже гарний наш відповідник – дражнилка. Тобто реклама, яка подразнює, роздражнює вас, змушує вас пережити стан інтриги. Розмовне, непросте завдання, а далі фантастичні українські форми – заморочка, головокрутка, крути головка. І нарешті останнє значення цього слова – тізе в англійській мові – коротка завіса на сцені. Отже, сьогодні цей англізм називає рекламу дражнилку. Суть цієї реклами дражнилки полягає в тому, що ви рекламуєте якийсь товар, але не відразу розкриваєте сутність того товару, але лише натякаєте. Наприклад, формулюєте якесь запитання «Чому?». І оце запитання «Чому?» висить як реклама цілий тиждень. А потім минає тиждень «І чому ми п'ємо цю каву?». Ось маєте розвитку цієї реклами. Кажуть, що вперше таку рекламу використали в Америці в 1906 році, коли, власне, рекламували каву якусь і, власне, збудили публіку, заінтригували її, зацікавили з допомогою ось цього, як я вже сказала, слова «чому». Це і так народило поняття реклами дражнилки. Себто у цьому реченні йдеться про рекламу фільму про Лесю Українку. Я вже забігла наперед, щоб ви розуміли, що байопік – це не якийсь матюк, або щось з угорської політики до нас приблудило. Отже, ще екзотичніше звучить у нашій мові англізм «байопік». Від англійської – biographical picture, тобто біографічна картина, якщо це буквально перекладати. Інакше кажучи, це біографічний фільм, в основі якого лежить життєпис відомої постаті не без художнього домислу. Виникає запитання, коли вперше в світі з'явилися такі біографічні картини – або біографічні фільми. І ми про це дізнаємося, що перший біографічний фільм з'явився у 1899 році. Так, це був фільм про Жанну д'Арк, і зняв його французький режисер. Називався цей французький режисер Жорж Мельєс. Але мене, звісно, меншою мірою цікавлять французи, американці і всі решта. Мене цікавить передусім, коли це зробили українці. А українці це зробили у 1926 році. І наш перший біографічний фільм був про неосяжну постать українського простору Тараса Григоровича Шевченка. Тому Драч слушно про нього казав, що Тарас даний нації не виріс. Та вона не тільки до нього не доростає нація, а падає нижче плінтуса, нижче того підніжжя, де він стоїть з огляду і на тизери, і на байопіки також. Отже, рухаємося далі. Розгортаємо англійський словник і читаємо байопік, і американською також. Це біографічний фільм, пояснюють нам. У перекладному словнику. Це фільм біографія, пишуть нам через дефіс. Пишуть як прикладку, а я додаю, бо у словнику цього нема. Наш відповідник – це фільм життєпис.
Ось і маєте український бійопік «Життєпис». Це фільм «Життєпис». А за логікою просунутих бійопік – це начебто коротко і модно. Ну то зробіть короткою свою любов. Зробіть коротким своє життя і будете наймодняче у цілому світі. Себто це речення нормальною мовою, зрозумілою мовою, українською мовою, природною мовою звучало б так. Прем'єра, реклама фільму «Життєпису» про Лесю Українку. Але ми маємо навіть свій відповідник до слова «прем'єра». А український відповідник до слова «прем'єра» – першопоказ. Першопоказ – реклама фільму «Життєпису» про Лесю Українку з нагоди 150-ліття. Що ж казала Леся Українка про ту, тепер таку поширену, англійську мову на межі 19-го, початку 20-го століття? Саме зі знанням цієї мови на ту пору було найбільше проблем. До чого це я? Та до того, що усе тече, оновлюється, рветься. Мови, які панують, змінюються. Колись панувала французька, тепер панує англійська. Минеться і англійська, буде панувати якась інша. Але ніколи не мине ваш рідний дім. І якщо ви не є безбатченком або якимсь яничаром за своєю природою. То що казала Леся Українка про англійську мову на межі століть? Найгірш діло стоїть у нас з англійськими авторами. Бо цю мову дуже мало хто знає, хоч деякі і збираються зайнятися нею. У листі до своєї бабусі, а це в 1893 році, якраз коли вийшла її шалена збірка «На крилах пісень» у Львові, Леся зазначає, що англійська мова дуже трудна, але я все-таки вивчуся. Моя учительниця каже, що у мене є способність і що я, певно, скоро вивчусь. І Леся вивчилася, але не для того, щоб змішувати свою мову з чужою. У вірші «Нароковини» Тараса Шевченка Леся Українка написала, щоб між нами не вгасло проміння величне, ти поставив на сторожі слово твоє вічне. Ми, як ті, як ти, минати будем чужії пороги, орать будем свої ниви, рідні перелоги. Ось так у цьому вірші про чужі пороги і рідні перелоги зійшлися два генії – Тарас Шевченко і Леся Українка. Чи ми осягнемо їхню глибину, чи будемо байопіками? До зустрічі в наступному «Проти англізмів».